Понад 60 врятованих життів військовослужбовців із бойовими травмами серця, а ще 250 тисяч операцій за весь період існування. Національному інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова 40 років. У Києві з цього приводу відбувся всеукраїнський з'їзд серцево-судинних хірургів. Особлива увага до порятунку наших захисників. Роман Барашев побував у новітньому відділенні воєнної кардіохірургії інституту. І він розкаже, як попри війну розвивається українська медицина. Саша була вроджена вада серця. У нього розвинулася важка ортальна недостатність. Йому імплантували механічний протез. Але Саша наш далі впарто хоче воювати. 22-річний Олександр бився за визволення Київщини, потім воював на Запорізькому та Бахмутському напрямках. Від кулі снарядів доля уберегла, а от серце підвело. Є в нас трошечки недостатність ортального клапану. Вона і була трохи, але це силу того, що ти даєш велике фізичне навантаження знову і порушуєш режими. Це не дуже добре, але, в принципі, в межах доступного. Тут врятували життя вже понад тисячі військових із вогнепальними пораненнями серця, з серцевими патологіями, що загострилися на фронті. Стрес, який для цивільного населення, які переживають, і воно провокує в першу чергу серцево-судинні захворювання. Це і порушення ритму серця, це і ішемічна хвороба серця. Наш пацієнт – великий молодець. Він дуже гарно і швидко почав одужувати. Відправляємо в центральний військовий госпіталь на продовження реабілітації. Андрію нещодавно зробили операцію з шунтування судин. Пекло, я не міг 20 метрів пройти. Вже мало грудів, задишка була до такої степені пітливість. Дуже мені тяжко було. Побратими сказали, досить швидкувати, їдь, обращайся. З'ясувалося, що Андрій пережив інфаркт. Після операції 3 місяці йому не можна робити різких рухів, не можна піднімати важкого. Але серцем він поруч із побратимами. Нема такого дня, коли я до них не подзвоню, коли вони не подзвонять, передзвонять до мене. Це навіть дружина каже, ти вроді за ними дуже переживаєш, що за нами. Ну, така сім'я наша. Зараз, коли війна в нашій країні, коли створений єдиний медичний простір, наші заклади роблять одну і ту ж роботу, рятуючи життя багатьох людей. Це наші хірурги виїжджають на допомогу до інституту Амосова, хірурги інституту Амосова приїжджають до нас, і ця співпраця буде продовжуватися, сподіваюся, в мирний час. Нові виклики воєнного часу. Кожен військовий хірург, що працює в мобільному госпіталі, навіть якщо глибоко не вивчав кардіохірургію, має вміти прооперувати поранене серце. Військові хірурги надають першу допомогу пораненим і доставляють їх у глибокий тил. На телефонному зв'язку 24/7 ми маємо консультативний зв'язок і маємо таку можливість швидко доставити наших поранених, які в стабільному стані, до інституту, де вже фахівці інституту надають їм високоспеціалізовану допомогу і рятують при вогнепальних пораненнях серця. В інституті Амосова беруться лікувати найскладніші захворювання серця, зокрема й дітям. Дитяча кардіохірургія, десь до 800 операцій в рік ми виконуємо. Є унікальні операції, також тут лежить дитина, яку відмовилися оперувати у всіх закладах України. З 9-місячному Богдану з Вінниччини доведеться перенести ще кілька операцій. А важить він 4,5 кілограма всього. І він був абсолютно синій, коли ми його оперували. Це дівчинка, яка прооперована унікальним методом. У неї операція була виконана без зупинки серця. Це сучасні технології, і їх не в багатьох центрах світу виконують. Ми дуже вдячні цьому інституту, особливо у реанімаційному відділенню, за те, що так піклуються про дітей. В інституті серцево-судинної хірургії застосовують ексклюзивні методики, наприклад, вміють оперувати вагітних із хворим серцем, рятуючи життя матері та малечі. Роблять операції на серці, що б'ється. Складніше її виконувати, ніж штучним кровообігом. Легше для хворого, але складніше для хірурга.
Анатолій Руденко у лідерах за кількістю складних операцій серед усіх кардіохірургів світу. Каже, за 40 років роботи в інституті Амосова відбулися колосальні зміни. Сучасні лікарі показують результати, про які 40 років тому навіть не мріяли. Відносно велика смертність була. До 20% помирало людей. Кожен четвертий, п'ятий помирав. Зараз 1%. Перед повномасштабним вторгненням у амосівців були грандіозні плани. Поруч із корпусами розпочалося будівництво ось цього сучасного лікувального комплексу. З початком війни, в принципі, ми не отримали жодної копійки на будівництво. Це на превеликий жаль. Працюємо з Міністерством охорони здоров'я. Є певні зрушення, і зараз навіть нам пообіцяли, що до кінця року виділять певні кошти. Хірурги сподіваються, новий корпус добудують уже наступного року. Там планують відкрити, зокрема, велике реабілітаційне відділення для військовослужбовців. Роман Барашев, Олександр Кругліков, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».